Минулого року ми вже знайомили вас із цією милою бабусею. Тоді у свій 100-й день народження вона приймала знімальну групу М-студіо у себе в гостях. Сьогодні разом із помічником народного депутата Василя Потьопки Михайлом Штивком ми завітали вже на її 101-шу річницю. Михайло Штивко побажав Марії Брашко доброго здоров'я та вручив цінний подарунок від народного депутата. Від імені народного депутата України Василя Васильовича Потьопки прийміть вітання, здоров'я вам, щастя, миру, добра, любові від близьких, від рідних і всього самого найкращого. Ще у повоєнні роки, коли пані Марії не було і 30, її прихистила родина Герзаничів. Незважаючи на долю наймички та фізичні вади, за словами господині будинку, нещасною жінка ніколи не була. З перших днів і до сьогодні нею опікувалися мов рідною. І мої батьки, які вже померли, її взяли коровку гонити. Вона як рідна нам. Ми її дуже любимо, ми вже на неї звикли, бо то вже тільки року, як-не-як, яка вона вже не є, але звикли на неї, хоч вона не рідна наша. Пані Марія завжди була активною, до 70 років випасала худобу, це була її основна робота. У 90 грала у м'яча з маленьким Максимом. Можливо, це, за словами опікунів, і є секретом довголіття бабусі. Ну, звісно, що вона ніколи не зловживала там чи алкоголем, чи щось таке, як зараз прийнято. Здоровий спосіб життя в першу чергу. Пасла корови, значить, ходила багато, перебувала на свіжому повітрі багато. Їла в основному домашню їжу. У свої 101 Марія Брашко почуває себе на всі 100, не приймає жодних ліків і пересувається без сторонньої допомоги. А ще вона, як і раніше, обожнює солодке та красивий одяг. Тож, як годиться у свій день народження, весела, гарно вбрана із шматком торта у руках, закликає всіх до столу і доводить своїм прикладом, що прожити понад століття зовсім не привід постаріти.